Доброго дня, любі друзі. Сьогодні ми поговоримо про спекуляцію на ринку американських акцій. І мені до вподоби ось такі інструменти. Перший з них, ви бачите у себе на екрані, має тікер ARQT, біомедицина. І сьогодні, і завтра навіть мені буде цікаво зробити короткий продаж, тобі ж зробити шортову пропозицію. Відносно рівня $9.23 по мінімальної вартості оцього червоного бара. І якщо сьогодні, навіть завтра, завтра буде торгуватися ця компанія нижче за цей рівень, то буде цікава пропозиція для мене на продаж. Але не забувайте про захисний стоп-лос, який треба ставити, наприклад, за максимум цього пробівного бару, який був учора, 24 числа. Друга компанія має тікер ATUS. Також ситуація, як попередня, пробой з закріпленням нижче за рівень 2.53, ви бачите у себе на екрані. Якщо сьогодні і навіть завтра буде торгуватися компанія нижче за цей рівень, і усі інші умови складуться гарно, то можна також її спробувати, як то кажуть, зашортіть. І зробити коротку таку угоду, маючи на увазі те, що можна продавати. З захисним стоп-лосом, з захисним ордером типу стоп-лос, наприклад, по 2.60, чи навіть за максимум, за хай у цього бара, по 2.70, наприклад. І останнє на сьогодні, компанія 3M, ви бачите, після дуже вдалого росту, відбувся пробой з закріпленням нижче за цей рівень, і якщо вона відкриється сьогодні от нижче за закриття попереднього, то сьогодні, навіть завтра, у п'ятницю можна її спробувати продати заради спекуляції. А вже ж не забувши про захисний стоп-лос, наприклад, по 98.40. І все це можливо завдяки тому, що ви будете торгувати з компанією Герчик & Co, де є оцей дуже зручний термінал Trade Zero, і проєкт Герчик Stocks вам дозволяє все це робити і заробляти на американському ринку акцій. Тому ж торгуйте, не забувайте про свою торгову систему і заробляйте грошенят. А з вами був Сергій Заботкін. Бажаю вам доброго настрою, здоров'я і все буде добре. Побачимось в наступних відео. На все добре.